І тут виходить інформація, що тоді, коли українці не мали можливості себе захистити від коронавірусу, ми продали в Іспанію дуже багато гарних прекрасних масок. І коли знову ж таки підняли накладну, це податкова накладна, то, от бачите, там пише: фактурна вартість товару така, -то, поділили на кількість штук». Так, от журналісти собі оце поділили і виявилося. Що в Іспанію продали маски по 2 гривні. А тепер хлопці нехай себе запитають, за скільки ви купляєте ці маски, які зараз є на ваших обличчях? За дві гривні ви знайдете десь маску в Україні. Для іспанців вони мають маски. Для українців не мають. Це все, що треба знати про нашу і їхню країну. І дійсно стріляти мало. Експрес-тестування завезли. Піар на цілу країну. Так це ж експрес-тестування. Це все, що завезли, це є китайські експрес-тести, які дають величезні похибки, які лише показують наявність антитіл в крові, а вони з'являються тоді, коли людина вже хвора. В інкубаційний період, якщо ви зробите цей тест, вам покажуть, що ви здорові. Кому це треба? Піару невідомо до скільки.